вітає! В ефірі «Книга скарг» і нашу сьогоднішню передачу ми вирішили присвятити одному з найпопулярніших видів громадського транспорту у Хмельницькому – тролейбусам. Тролейбуси у Хмельницькому. Чому серед пасажирів стільки невдоволених? Головний засіб пересування містом для більшості пенсіонерів, малозахищених верств населення та загалом для пересічних громадян – тролейбуси. Утім, їхній стан, дотримання графіків, сполучення дальніх мікрорайонів, як і самі маршрути руху в Хмельницькому, викликають чимало нарікань. Особливо до нас на Озерну. Там вже зараз такий район, а тролейбуси в ранкові, вечірні часи вони ходять. Та днівне время це можна чекати, не дочекатися його там. Я, допустимо, їхала з Темпа от, в 3 години. Я 1,5 години прочекала тролейбус. Ні одного не було в центр. Так що хай дивляться, хай графіки розробляють правильні. Неритмічно ходять згідно графіку їхнього. Тролейбуси 12, 14 і 16 А. Якщо проходить 12 і 14 разом, термін між ними по часу може 5 секунд бути, 10. Проходять 16, проходить через півгодини, а може зразу пройти через 15-20 секунд після них. Потім люди стоять, і я в тому числі, 30 хвилин, 40 хвилин чекають слідуючі тої черги, коли мають рухатися тролейбуси. Ви розумієте, я це можу назвати антинародний сервіс, який обслуговує тролейбусний парк. Навіть оці графіки, що вони вивішили, вони взагалі не дотримуються роботи, то що на графіку. Люди дивляться, але насправді вони транспорт взагалі так не ходить. Маршрутки їдуть набиті, а тролейбусів немає. 18 хвилин тролейбус від тролейбуса – це дуже розриви великі. Стоять всі тролейбуси там, повний тролейбусний парк стоїть, а на лінії немає. Така йде чутка, що дають гроші наші бусовщики тролейбусникам, щоб ті там встановлюються довше були, щоб заробляти кошти, зрозуміли? Грязні тролейбуси такі, що страшно. Звісно, якщо новий тролейбус, то да, старі тролейбуси дуже грязні. Буває грязно, брудно, і видно, що часто не миється, так як зараз волога погода, і видно, що часто не миється автобус сам, всередині навіть. І це, ну, іноді це незручно, особливо коли йдеш в чистому одязі. А це де саме? В тролейбусах, в маршрутках? В більшості в тролейбусах, в маршрутках більше намагаються слідкувати за цим. Треба, щоб вони ще писали ззаді номер тролейбуса, не у всіх є. Часом біжиш, дивишся, нема ззаді номера. Бо заліплюють вікна, що їдеш і нічого не видно. Да? Що ви не бачите, які ці тролейбуси? І вікна заліплені якимись, навіть не знаю чим, якоюсь сіткою. І їдеш, як будто би в якомусь тунелі. Змову тролейбусників і приватних перевізників щодо інтервалів руху міського транспорту у часи пік керівник електротрансу заперечує. Хотів би розвіяти цей міф, тому що, повірте, комунальне підприємство, я особисто і всі працівники, ну, не мають такого бажання йти в якийсь зговір з приватними перевізниками, ну, в кінці кінців, що воно нам дасть? Від цього ми багатші не будемо, ми тільки можемо бути тільки бідніші. Звичайно, це неправда. У недотриманні графіків руху очільник електротрансу винить недостатню кількість водіїв тролейбусів. Сьогодні тролейбусне підприємство, як ніколи, має величезний дефіцит таких кадрів, як водій тролейбуса. На сьогоднішній день по наявності в нас є 153 водія. І от собі уявляйте, як мінімум 15 відпустці кожен день. Як мінімум 20 знаходиться на лікарняному, і як мінімум 15 знаходиться на вихідних.
І в результаті чого ми маємо 100 чоловік. Якщо посадити два водія на один тролейбус, це ми маємо можливість випустити щодня в дві зміни максимум 50-52 тролейбуса. Але ми сьогодні випускаємо щонайменше 67-69 за рахунок того, що ми спланували так звані розрівні графіки, і в час пік ми стараємося випустити щонайбільше тролейбусів. Але хочу сказати, що водій тролейбуса не має права бути за кермом більше, як 8 годин плюс 1 година на обід. Тому людина, водій, працює розривним графіком 4 години зранку, час пік. Це той час, коли потрібно доставити пасажира на роботу, в лікарню і так далі. І, звичайно, після 16 години до години 22-23, щоб доставити пасажира додому. Тобто ми маємо сьогодні дефіцит. Якби в нас сьогодні прибуло хоча б щонайменше 30 водіїв, ми маємо можливість, і в нашому парку є справні тролейбуси, які готові виїхати на маршрут, але, на превеликий жаль, немає кого посадити за кермо, ми би випустили щонайменше 92-95 тролейбусів. І хоча «Електротранс» нині має все для підготовки водіїв тролейбусів, не вистачає лише одного – бажаючих опанувати цю професію. На сьогодні є класи, на сьогодні є фахівці, які готові навчати. Але, на превеликий жаль, вже понад рік на сайті, на газетах є оголошення. І на сьогоднішній день ми набрали 10 чоловік, які готові йти навчатися. Але для того, щоб навчати, потрібно, щоб група була щонайменше 12-15 чоловік, інакше не реєструють її. Надіємося і користуємося нагодою, що ми сьогодні можемо довести до нашого пасажира, нашого мешканця міста Хмельницького. Приходьте, навчайтеся. Я рахую, що це престижна професія, і ми готові зробити все. І хочу сказати, що під час навчання люди будуть отримувати щонайменше мінімальний прожитковий мінімум. А ці люди, які десь працювали через центр зайнятості, ми це все оформляємо, будуть отримувати ще більшу так звану стипендію. У 2018 році у Хмельницькому заплановано ведення нових тролейбусних маршрутів. Тролейбусами сильно не змінювали мережу. Перший маршрут ми закольцовуємо центр Зарічанська Старо-Константинівського шосе, тобто він буде кільцевий, і у мешканців Зарічанське Старо-Константинівського шосе буде можливість якби добиратися там до поліклініки, до інших об'єктів. 13-й маршрут продовжуємо до Ракова, і 15-й маршрут продовжуємо до другої автостанції. Це всі зміни, які відбудуться по тролейбусах маршруту. Поступово оновлюватимуться і залізні коні. Тролейбусники сподіваються, що новим сучасним транспортом користуватимуться більше молоді. У 2018, 2019 і 2020 році щонайменше буде придбано по 10 нових тролейбусів. Сьогодні йде процедура визначення переможця на 7 тролейбусів. Рухомий склад на сьогоднішній день зношений на 82%. Це досить суттєво, і це відчуває в першу чергу пасажир. Ми до кінця року ще зробимо один капітальний ремонт тролейбуса, він вже проходить. Ну і надіємося, що все-таки, якщо не до кінця року, то десь в січні місяці все-таки ми отримаємо тих 7 тролейбусів. І якщо буде програма розвитку електротрансу відбуватися чітко щонайменше 10 тролейбусів до 2020 року, то я думаю, що в 2020 році оновлення рухомого складу складе десь порядка 80%. Це вже досить добре. І, звичайно, на новому тролейбусі і водій краще хоче працювати, тому що хороші умови, місце, кабіна водія хороша, водій відчуває себе більш комфортно. Ну, я би сказав, що це нові і старі тролейбуси, це є дві великі різниці. Хоча десь і до нових теж люди кажуть, що там і проход вузький і так далі, але ви знаєте,
Я хочу сказати, що хороший транспорт – це новий транспорт. І я думаю, що користуючись тим, що сьогодні, як ніколи, міська влада максимально приділяє увагу оновленню рухомого складу, підняття заробітної плати в електротрансі, ми надіємося, що найближчі 2-3 роки все-таки наше підприємство буде потужне і воно буде одним із лідерів по наданню послуг по перевезенню пасажирів. Сподіваюсь, що керівництво міста та електротрансу почує зауваження хмельничан і вже з нового року вони курсуватимуть за графіком. І у хмельничан більше не буде нарікань на роботу електротранспорту в Хмельницькому. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та я, автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!